В ефірі «Поділля Центр», інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. У 24 школах Хмельниччини літні канікули розпочнуться цього тижня. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, для всіх школярів літні канікули розпочнуться з 1 червня. В 24 адміністративних одиницях канікули розпочинаються, власне, останній навчальний тиждень, це буде цей. В інших навчальних закладах, в інших адміністративних одиницях це буде останній навчальний тиждень, буде наступний. Тобто, фактично, канікули розпочнуться із 1 червня, якщо, скажімо так, для усіх школярів. Хоча навчальний рік для 11-класників завершився у минулу п'ятницю, через те, що на цьому тижні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. 21-го ми будемо мати зовнішнє незалежне оцінювання з математики, 23-го – із української мови. Тому для них фактично навчальний процес триває, період триває, але не навчальний процес. До 15-го числа буде державна підсумкова атестація для 9-х класів. А для початкової школи і для перевідних класів фактично із 1 червня буде літні канікули. Сьогодні обмежать рух на 4 вулицях міста Хмельницького у зв'язку з проходженням колони військовослужбовців та учасників АТО. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух маршу розпочнеться о 17:30 та проходитиме через вулиці Гагаріна, Кам'янецька, Подільська, Проскурівська та Майдан поблизу кінотеатра імені Тараса Шевченка. Людмила Чернилевська додає, патрульні забезпечуватимуть пріоритет руху колони. Парад «Близнят та двійнят» відбудеться 30 травня у Хмельницькому на центральній вулиці Проскурівській. Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій. За її словами, розпочнеться парад близнюків об 11 годині. Цього року це 8-й фестиваль. Він відбувається спочатку, пари близнят збираються біля майданчику на дитячому світі. Далі колоною вирушають до кінотеатру імені Шевченка. І там проводиться розважальна програма для близнят різного віку, скажімо так. І маленьких діток. Для маленьких діток запрошуються аніматори, середньошкільний вік, концертна програма, а також для старших, скажімо так, підлітків. У нас запланований цьогоріч такий цікавий квест. Баскетбольний клуб «Новатор» – чемпіон міста Хмельницького серед чоловічих команд, повідомляє суддя змагань Юрій Тришпет. У фінальній зустрічі за перше місце «Новатор» переміг «Метеор» з рахунком 56-37. За третє місце змагались команди Хмельницького національного університету та «Дідібао». Бронзу здобули баскетболісти Хмельницького національного. Вони перемогли суперників з рахунком 73-46. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!